Цей день ми вшановуємо пам'ять своїх побратимів, своїх полеглих героїв і віддаємо їм шану. Поки живе пам'ять про них, доти вони у нас живі, в наших думках, в нашому серці. Станом на сьогодні ми маємо більше, ніж 240 загиблих в області. Це ті, які віддали своє життя на сході України у стримуванні збройної агресії з Російською Федерацією. Сьогодні ви почули, їх зачитали пофамільно. Є та кількість осіб, які станом на сьогодні не є зачитано. Це ті, які проходили службу в нас в області, але поховані на інших територіях нашої України. Але ця кількість набагато більша.